Yana malahala saray. Jasne shokolo roi aktini malahala. Krasivie fruttofi, dereva, prutsina yatan. I derevo avokado muže pitsiat. Malahoy ristva, moj pilšu riba rivičku. Ja pilša dvarib. Vone je bude veliki, щоб zbreti. Я чухут хут багато російського мовник. Я живу біля плецю, а й не риб тут. Я дуже люблю холодне пиво. В наше холодне пиво. Ремі був клопотик. Нам не горшо просі. Вон'ян. Я не бачу його продати бабу. Весь його прогоє жатра секрет. Шістки розуму. Мені я там, де ти хотіли мені бути. Я сестра. Я принимаю уроки з тю. І вас час я вважу, що я розмана жінчки, а я ні. Я собі таком. Що я зараз роблю?